У ЄС безвіз. Відсьогодні можуть їздити грузини. В Об'єднану Європу їх пускатимуть за біометричними паспортами. Не більш, як на 90 днів за півроку. Правила поширюються і на громадян з окупованих територій, повідомив очільник МЗС Грузії Міхаїл Джанелідзе. Безвіз для Грузії Рада ЄС остаточно затвердила 27 лютого, а 1 березня підписано відповідні документи. Лібералізацію ж візового режиму для України Європарламент розгляне 6 квітня. Якщо євродепутати рішення ухвалять, то у першій половині травня угоду надішлють до останньої інстанції Ради ЄС.